до інших тем та подій. 8 жовтня у Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна відбудеться благодійний аукціон картин «Побачити світ» на підтримку дітей із вадами зору. А поки триває підготовка до аукціону. На ідею проведення благодійного аукціону картин відгукнулася велика кількість відомих українських та миколаївських авторів. Загалом на аукціоні буде представлятись більше 50 картин різних жанрів. Будуть представлені роботи Тетяни Купцової, Валентина Меркулова, Ірини Чайки, Єгора Дулина та багатьох інших. Нещодавно до музею, де відбудеться захід, приїхали і перлини аукціонної колекції – роботи Вікторії Ряснянської, що потребують музейної оцінки. Эти работы прислала нам сама Виктория Реснянская. Она прочитала наш анонс в интернете, как бы, и сама нам написала и прислала эти две работы. Одна з робіт, надісланих художницею – «Кульбаба та бузок», була написана у 2008 році і, за словами спеціалістів, є характерною для творчості та сімейних традицій ряснянських. Він виконаний у такій досить вільній, широкій манері. Написаний він досить, мабуть, швидко, майже в одну прописку. Це саме характерно для пленерного живопису, для такого швидкого живопису, який має вловити якийсь певний момент. Адже ми розуміємо, що природа не може довго перебувати в одному стані. За оцінками спеціалістів, стартова вартість цієї картини становить 18 тисяч гривень. Друга робота «Весна», виконана в 2002 році, стартуватиме з відмітки у 25 тисяч гривень. Фахівці пояснюють таку ціну експресивністю, колоритом та датою написання картини. Так як робота виконана у такій досить характерній манері для не тільки Вікторії, а й сімейства Ряснянських, то робота є досить цінною. І я думаю, що досить швидко знайде свого покупця на аукціоні, тому що вона дійсно є досить такою примітним твором. Організатори мають надію під час аукціону зібрати 350 тисяч гривень. Саме така сума необхідна, щоб закупити обладнання для дітей із захворюваннями зору. Тож запрошуємо всіх цієї суботи до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна на благодійний аукціон картин «Побачити світ», аби допомогти малечі також на власні очі побачити красу живопису. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.